мене немає друзів, і мені з цим ок. Я дуже хочу в цьому відео розібратися, що в мене всередині відбувається, що зі мною не так, чи навпаки все дуже ок, а ще допомогти тобі подумати і пережити свої емоції, які стосуються стосунків із людьми. Бо мені здається, що спілкування з людьми – це те, що дарує найбільше насолоди і приносить найбільше болю. Поїхали? Для тих, хто мене не знає, привіт, я Оля Цибульська, українська артистка, авторка книги, інфлюенсерка. Мені здається, що з коротких тіктоків і інсти ти вже виросла, тому давай підписуйся на YouTube канал, став вподобайку, постав собі дзвоника, щоб нічого не пропустити. Хочу одразу тобі пояснити, що коли я кажу, що у мене немає друзів, це не значить, що я нікого не люблю, що я ні до кого не відчуваю якоїсь сильної емпатії, чи немає людей, які називають мене другом, чи які будуть ображатися після цього відео. Це означає, що для мене дружба – це щось дуже сакральне. Це певний вид стосунків між людьми, в які треба дуже сильно вкладатися. І часом, і ресурсом, і іноді бажанням. А бажання буває так, що у мене зовсім нема. Тому в певний момент свого життя я чітко вирішила, що люди, які не вміють щиро розділити зі мною успіх, мені поруч не потрібні. Запам'ятайте, що таке оточення – це справжній Титанік. Ви з ними йдете на дно і ніколи не зможете дотягтися власними руками до власних мрій і цілей. Ми класно спілкувалися з однією дівчиною, досить мудрою. Ми з нею часто обговорювали книги, ходили на фільми, слухали класичну музику. І здавалося, що в нас дуже співпадають погляди на життя. І в момент, коли я завагітніла Нестором, я пам'ятаю, як ми їхали в її машині, вона була за кермом, і мені захотілося поділитися новиною, що я чекаю на дитину, і вона сказала: фу, дитина, це так гидко. Я коли уявлю, що якась дитина буде смоктати твої груди, мене по-справжньому нудить. Мене знудило від цих слів. Їх вистачило для того, щоб вбити будь-які емоції і будь-яку симпатію в моєму серці до цієї дівчини. Я насправді не засуджую будь-який вибір. Кожна жінка має право жити так, як вона хоче. Якщо ви child-free, будь ласка, живіть своє життя, присвячуйте його собі. Якщо ви обожнюєте малюків, народжуєте їх, створюєте сім'ю. Але мені здається, що оця заточеність на «моя думка тільки правильна, а інші всі фальшиві», вона говорить про емоційне обмеження людини. Мені особисто з такими людьми дико некомфортно, і з ними точно ви не будете ні розвиватися, ні почувати себе щасливим. Для мене відсутність у людини здатності вести здорову дискусію і хоча б іноді визнавати, що вона помиляється, говорить про її емоційну обмеженість, говорить про її небажання чути світ, про її тупість, і мене особисто від цієї історії знудило. Цікаво, як вас, напишіть в коментарях. Мене звуть Оля, моє ім'я в перекладі з грецької означає свята, але я теж далеко не свята, у мене достатньо було факапів в дружбі. Наприклад, я побудувала стосунки зі своїм майбутнім чоловіком, знаючи, що він подобається одній знайомій дівчинці. Це, правда, було в школі і в дитинстві, але все ж таки я bitch, and I'm rich. До певного моменту свого життя я не вміла чітко розділяти дружбу і роботу. І від цього постраждала сама, і постраждала ще одна людина, до якої я відчувала і відчуваю досить теплі почуття. На одному із концертів після перемоги на фабриці ми познайомилися з дівчинкою. Спочатку вона стала моєю асистенткою, потім менеджером зі зв'язків, а потім найближчою подругою. Ми дуже багато часу проводили разом, ми заробляли разом гроші, ми їх витрачали, ми шили сукні, ми їли з однієї тарілки, ми мінялися сукнями, ми плакали під фільми, ми планували майбутнє, і все було б ок. Але в певний момент у нас назбиралися якісь претензії одна до одної, робочі претензії, якісь незадоволення результатами роботи одна у одної. І на той момент ні мені, ні їй не вистачило сил сісти навпроти і сухо поговорити, розділивши роботу і розділивши особисте. Спроби наші закінчувалися істериками, слізьми, образами, небранням слухавок. І розрив у нас був дуже такий болісний, дуже складний, я довго його переживала. Пройшло 7 років. І мені вистачило мудрості вибачитись перед нею. Я їй написала повідомлення, і я вважаю, що це була все-таки моя вина, тому що на той момент я була старшою. Я написала так, як є, що я не знала, як підібрати слова, я не вміла бути керівником, мені не вистачило досвіду, мені не вистачило мудрості. Вибач, будь ласка, я це зробила несвідомо. Я просто не знала, як вчинити правильно і діяла дуже інтуїтивно. Тому ось така історія. До речі, напишіть, будь ласка, чи ви дружите і працюєте з рідними, близькими людьми, як це у вас виходить, або як це у вас не виходить. Підтримайте мене.
Ще один урок із дружби я винесла для себе в певний момент і зараз з вами поділюсь. Я колись прочитала дуже круте в книзі визначення дружби. Це коли ви з певною людиною, з якою у вас сходяться або навпаки не сходяться погляди на світ, співпереживаєте якусь спільну емоцію і вам цікаво її одне з одним прожити та проговорити. Наприклад, ви прийшли до музею, побачили картину, ти кажеш «вах», вона каже «ой», чи він каже «ой», і у вас зав'язується якась цікава дискусія. І мені здається, що в близькому оточенні, в довірі дуже важливо і дуже круто обговорювати різні емоції, і негативні, і позитивні. Але в мене трапилося так, що в якийсь момент я стала зливним таким бачком для негативу від своїх друзів. Я людина досить позитивна, я завжди вмію знайти вихід із ситуації, вмію підбадьорити, вмію знайти якісь правильні слова. Та стала помічати, що люди почали приходити до мене виключно зі своїми проблемами, і вони почали чекати від мене, що я їхні проблеми всі вирішу, починаючи від якихось дуже банальних і емоційних, коли треба просто виговоритися психологу, але можна безкоштовно подрузі, до якихось побутових. І я пам'ятаю теж чітко момент, коли в мене не вистачило на це сил. Мені написали з ще одним запитом про те, що треба злити кудись цю енергію, і я сказала, що я не можу. Я не говорила про свій стан, про те, що я переживаю, про те, що мені потрібна якась допомога. Я сказала просто ні. І в той момент на мене теж звалилася купа негативу. В сенсі, ти не можеш, я ж твій друг. Зараз мені здається, можливо, я помиляюсь, посперечайтесь зі мною в коментарях, що в справжній дружбі фраза «я не можу» так само адекватно має сприйматися, як і фраза «окей, я кидаю все і лечу тобі на допомогу». Ревнощі в дружбі – це окрема загадка для мене. Я людина свободолюбива. Мій чоловік не лізе до мого мобільного телефону. Мені завжди дають можливість побути наодинці. Я люблю подорожувати сама, я люблю сидіти в кафе сама, я люблю читати книгу сама, я люблю кататися містом сама. Мені дуже кайфово з собою. І мені дуже кайфово, коли ніхто мою свободу не обмежує. Я ж українка, ви ж знаєте, що ми про свободу і про волю. І в мене був досвід, коли мені в дружбі влаштовували істерику, сцени ревнощів, що я з кимось поспілкувалася, що я з кимось провела більше часу, що я не приділяю достатньо уваги. І для мене це щось дике, незрозуміле, мені дико некомфортно в таких стосунках, тому що у кожної людини має бути простір. І дружба для мене – це теж про взаємоповагу особистого простору одне одного. Як би це страшно не звучало, я навчилася жити без дружби. І всі потреби, які у нормальних людей закриває дружба, я закриваю сама. Перша потреба, яка закривається в дружбі, це мене слухають і чують. Я навчилася слухати і чути себе сама. Я – це та людина, яка собою від народження і до кінця. Мені здається, що варто перестати ігнорувати цей фактичний факт. Фактичний факт! Дружба дає можливість рефлексувати. Для мене рефлексія – це написання книги. Я писала книгу «Цвіти» і я себе вилікувала. Чесно, я витягла себе із кабінету психіатра і вам раджу виписувати свої думки. Іноді ти їх пишеш на папір, читаєш, думаєш, Господи Боже, як в цій світлій голові може бути ця багнюка. Потім можна просто зім'яти і викинути або надрукувати книжку, яка стане бестселером. Нагадую вам, що виписування думок, наша рука дуже добре пов'язана з нашою головою. Я не науковець, але повірте, людина, яка вигравала колись Олімпіади з біології, гарантую вам, що оця пальпація, оце писання, оце бачення своїх слів і своїх думок, воно допомагає вам відпустити своє минуле, яким би складним воно не було, і з легкістю дивитися в своє майбутнє. Ну, якщо ви така класна, як я. Дружба закриває потребу спільного проведення часу разом. Моя робота пов'язана постійно зі зйомками, з виступами, з концертами, з переїздами. Навколо мене постійно багато людей. Для мене самотність – це кайф. Ще одна потреба, яку закриває дружба, це потреба розділити емоції. Я розділяю емоції з сім'єю, з родиною, з своєю командою, з своїми підписниками, з глядачами, які приходять на концерти, з людьми, які готові знайомитися і спілкуватися. Мені цього вистачає. В мені дуже багато енергії. І я дуже тішуся, що мій життєвий запал, моя любов до життя, вона допомагає навіть тим людям, яким здавалося, що емоції їх померли і вже нічого їх відродити не може. Тепер у вас є я. Підтримка і розуміння. Цей скіл в моєму житті повністю закриває сім'я. Мені теж з сім'єю дуже пощастило. Вони приймають мене будь-якою. Успішною, з повними кишенями грошей, з діркою в кишені, з поганим настроєм, з зайвою вагою, з амбіціями і з відсутністю плану, що робити завтра. Напевно, це і називається любов. Емоційна близькість. Повірте на слово, нічого так не зближує, як музика. Правда. І на сцені я відчуваю повний катарсис.
Це те, до чого намагаються перейти люди. Вони переживають їх з допомогою якихось заборонених речовин, які я вам суворо забороняю, тому що це шкодить вашому здоров'ю. А я отримую цей стан від справи, яку обожнюю всім серцем. Спільні інтереси і спільна цікава діяльність. Я закриваю цю потребу в своїй команді. Мене оточують дуже класні, самодостатні, амбітні люди, яким цікаво розвиватися у власному житті, у власній професії, створювати щось разом. Мені подобається проводити час з цими людьми, вони мене не напружують, вони мене надихають, і я сподіваюся, що інколи в мене теж виходить надихати їх. Я не ідеальний керівник, я вчуся, але даю собі право на помилку. Це ж життя. Соціальна підтримка. От соціальна підтримка – це для мене норма, особливо в наш час. Мені здається, що це нормально підтримувати одне одного, навіть якщо ми не дружимо, і ми не родичі, і ви не кум, і сват, і брат. Тим паче в такий складний час ми всі знаходимося в одному човні, тому обіймайтеся, говоріть одне одному теплі слова, пишіть одне одному повідомлення, чи просто посміхайтеся на вулиці. Це дійсно допомагає. Моя посмішка вам. Відчуття приналежності. У мене тантричне, молекулярне відчуття приналежності до мого неймовірного народу. Я пишаюся, що я українка. Розвиток і зростання. Близьке оточення дійсно дуже сильно впливає на те, що відбувається в вашому житті. Ви можете пройти курси курсів, коучів, але якщо ви повернетесь в компанію, яка любить їсти чіпси, пити пиво і говорити про максимум завтрашній ранок, то дуже скоро всі ваші амбіції згаснуть і вам нічого не захочеться змінювати в своєму житті, тому що і так нормально. Мені здається, що в наш час соціум дуже сильно знецінює співпрацю, знецінює партнерство, знецінює здорову конкуренцію, тому що це інструменти, які теж допомагають амбітно рости, якщо ти розумієш, що класна конкуренція, класне партнерство, класні колаборації, вони навпаки допомагають кожному з учасників цієї зв'язки ставати кращим, сильнішим, продуктивнішим. І не обов'язково дружити, можна просто співпрацювати. Повірте на слово, що такі види співпраці, вони дійсно дуже сильно пушать кожного. Єдине, що вони не всім по зубам. Це така гра доросла і тузами. Чесність і довіра. Я тільки так сприймаю комунікацію між людьми. У будь-якій комунікації я намагаюся бути максимально чесною, максимально довіряти людям, тому що ніякі підстраховки не страхують і не застерігають мене ні від чого. Може статися що завгодно. Людина може передумати, перехотіти, розлюбити, розподобатись і т.д. і т.п. Я не боюсь, що зі мною вчинять якось не так, тому що це теж життєвий досвід, який формує мене як людину, формує мене як спеціаліста, формує мене як жінку і додає мені харизми. Мені здається, що рани роблять нас харизматичними. Емоційне обслуговування. Отут, шановні родичі, до професіоналів. Будь ласка, психіатр, психолог, коханець, на крайній випадок масажист. Зливайте там свою енергію, розслабляйтеся, довіряйтеся класним професійним рукам і перестаньте юзати емоційно людей, які називають себе вашими друзями, чи ви себе називаєте їхніми друзями. Я допускаю, що мій погляд на дружбу, моє ставлення до дружби може викликати у вас якісь протиріччя, може викликати навіть агресію, може викликати нерозуміння або навпаки симпатію. Напишіть, будь ласка, обов'язково про це в коментарях. Мені здається, що дружба – це щось таке, не знаю, соціальне явище, яке ми назвали стосунки між людьми. А що, якщо, в принципі, всі люди між собою будуть нормально спілкуватися по всьому світу? Чи вам треба оце обмеження з 4 людей, які ви в чатику називаєте ніком дружба? Вам так безпечніше? Я світу не боюсь. Пишіть, чекаю.